Всім привіт! Покажу вам зараз, як працює дозиметр. Перевіримо, протестуємо його на бета-випромінення чисте. Значить, є в мене чисто бета від DP5, от B8, чисто бета, стронцій-3 і калій 40. Концентрований добре для акваріумних рослин. От. Тут ну і покажу з усіх сторін, як працює меню. Так, цей відрізняється від всіх минулих тим, що в нього покращена схема, інші плати. Цей заточений на максимально ефективне енергозбереження. Тобто він на одному заряді працює максимум довго, як це можливо порівняно з іншими. Це його плюс. Через що звук у нього трохи тихіший, ніж інших. Це не суттєво, це буде помітно тільки, якщо ви на будівництві десь працюєте, там перфоратори, болгарки працюють, то ви його не зразу почуєте, коли він включить сирену. Ну, так як і смартфон, коли вам буде телефонувати, ви там не зразу почуєте. В інших дозиметрах ще додатково стоїть в мене накачка звуку, окремо плата, все вбудовано. І там звук гучніший набагато, дуже гучний, але він дуже-дуже... Ця мікросхема споживає дуже багато енергії. І він розряджається, ну там. На одному заряді працює від 1 дня до 3 днів. Ну, насправді, і за півдня може розрядитися, залежно, як ви використовуєте. Це максимально довго зберігає. Я покажу, в якому режимі я використовую. Цього хватає дуже-дуже надовго. Так. Ну, давайте переступимо до перевірки. Так, на болтиках це розбірний, можна розкрутити, замінити будь-яку деталь дуже легко, швидко. Все на болтиках. Тобто вічний дозиметр. Ви розкрутили будь-яку деталь, замінили власноруч самі. І прошити навіть самі можете. Відкрити код, відкрита схема, тобто вічний прилад. Один раз купили і на все життя, а не так, як з айфонами. Ви купили, через рік, два перестали виходити оновлення вам і вже новий треба вам купувати. Так. Дві кнопки управління, світлодіод плоский, по рівню корпуса, червоний. Матовий, гарний, от вмикаю. Так, ну от. Блимання ви не кожне бачите, моя камера не сприймає кожне, бо частота 30 кадрів в секунду не співпадає з блиманням. По звуку орієнтуйтесь. На кожен звук є блимання, просто камера моя не бачить телефону. Пауза, старт, обнулення. Зажати, утримувати, вимкнути підсвітку, зажати, утримувати, вимкнути. Режим. Перший приблизно дорівнює пошуковий, другий усереднення, третій розподілення. От. Альфа, бета, гамма. Результат всі разом. Так. Вимикаємо, заходимо в меню, покажу, яка саме прошивка. Остання прошивка. Ні, передостання. Так. От гучність, так. Ну, зразу включимо сирену. От включена вона. Фоновий поріг поставимо 20 мікрорентген, бо більше 20 тут ніколи не буває в Україні. Перевищення в чистих місцях. Якщо вже 20, то це вже щось там фонить. Скорість підсвітки зараз на максимум, можете ставити будь-яку, прям виключити повністю. Влаштування детектора зараз ось такі. SBT-10A тут стоїть. В ідеально справному технічному стані для нього такі характеристики. Ви їх можете міняти, я інструкцію зняв, що означає кожне число.
Можете подивитися відео 2 години, більше 2 годин. Це на Ютубі я показую. Називається відео «Детальна інструкція Атомскрем». Так, ну, в кінці ще не все показав, не всі пункти. Є ще калібровка. Ну, прошу. Експозиція, влаштування датчика, калібровка батарейки. Так, і RC-генератор. Так, і виходимо до тестів. Так. Ну, от набирається у нас природні фони, ви по звуку вже чуєте. Як я відкриваю кришку? Головне не доторкатися до сльоди, ну, взагалі краще її ніколи не відкривати. Відкривати тільки в тому випадку, коли ви проводите пошук, ходите, шукаєте радіоактивні предмети. Вона має бути ось так постійно закрита. Повітря туди проходить, і спеціальні щілини є по краям, і туди повітря заходить. Тому якщо буде перевищення, які з'являться радіоактивні ізотопи в повітрі, вони по-любому всередину потраплять миттєво. І альфа-частинки зафіксуються там всередині. Бета також. І гамма пройде наскрізь корпусу з будь-якої сторони. Через пластик, через метал. Гамма проходить. Ну, от у нас природній фон. От 11-12 мікроенергену в годину. Відкриваю я чимось плоским. От ніж у мене можна викруткою. Ключами я це робив. Коли треба, ось так піддіваю. Язичок оцей алюмінієвий. Його можна 1000 раз гнути. Туди-сюди на 1-2 мм нічого йому не буде, не переживайте, це потужніший дюраль. От, виготовлено. От і написано, що не можна доторкатися до сльоди. Так. Виготовлено було на заводі ця кришка. Лятий алюміній розплавлений. Дюраль алюміній. Це сталь, пластина на закльопках, зроблено в Білій церкві. Робили в 90-му році ту кришку. Ну, 91-й, 92-й, 93-й, закінчили в 93-му. От наша слюда. От вона. Так, ну і давайте тести проведемо, покажу. Почнемо з B8. Як спрацьовує сигналізація? Ну, от вводите, шукаєте предмет. У вас зараз 10 мікрорентген. Ось так спрацьовує сигналізація, включається сирена, блимає світлодіод, яскравіше, з іншою частотою, тут череп з кістками, про небезпеку сигналізує вам, от, анімація, ну і цифрова, графічна, світлова і звукова сигналізації. От, коли фон прийшов в норму, вона автоматично сама вимикається, вам не потрібно нічого робити. Тобто можна навіть з кишені не доставати. Коли фон підвищиться, він включить сирену і не буде його виключати, аж поки фон не прийде в норму. Якщо фон прийшов в норму, ви там в лісі біжите, зайшли на радіоактивну поляну, потім тікаєте з неї. Коли ви вже вибігли з тієї місцевості поляни радіоактивної, він сам замовкне. І ви про це дізнаєтесь по звуку, вам не треба з кишені навіть діставати. От реакція. Миттєва реакція. Так, тепер міряємо талій 40. Це подарунок кожному даю. Це добриво для акваріумних рослин, європейське, концентроване. Можна ось так на паузу поставити, зафіксувати
покази і записати їх собі в журнал або обнулити. Так, от наше добриво. Воно слабше. Воно для перевірки адекватності роботи вашого дозиметра. Тобто можна його повністю на слюду положити. Можна. От. Ложимо. Працювала сигналка. Миттєво перевищення от 50, більше 50 мікроенергій в годину показує. Ось такий контрольне джерело. Маленьке. Так, показав, що чутливість зараз додати. Протестуємо. На якій відстані реагуємо. У мене відбірені тільки всі лічильники з БТ-10А. Старю таке там з 1970-х років, 80-х, 90-х я не використовую. Я ставлю тільки сучасні з буквочкою А в кінці і перевірені по всім параметрам, щоб не було жодних глюків, жодних несправностей, жодних поломок, були ідеально технічно справні. Так. Ну, от, природний фон можна ось так перевіряти, я так перевіряю. І вложимо, чим більшу площу розсипаємо ось так, і вложимо. От спрацювало миттєво, що це радіоактивний предмет, фонить. До речі, другі дозиметри професійні, вони майже всі ось цей пакетик не бачать, що він фонить взагалі, вони сліпі, такі як чорна тера, там екотеста, всі дозиметри, майже всі, крім пошуку МКС-07, останньої модифікації 2022 року. А так всі сліпі. Це дуже слабке джерело, дуже слабко фонить, але ну, його бачать тільки детектори СБТ-10 з буквочкою А в кінці, інші сліпі. Можете в цьому впевнитись, купити будь-який, і ви цей пакетик ні за що не знайдете ніколи. Ну там в кучі хлама чи на барахолці. Так, тепер протестуємо. От, ставимо ось так. Лінійку. Ну, йдемося. От. От. Більше ніж 40, за пів метра вже миттєво спрацювало. Тобто цього навіть відстані цієї замало. Більшому відстань. Так. Ну от відстань збільшу. Так, 40 і 30, 70 сантиметрів. Ще замало. Ну, тут з декількох метрів він навіть зафіксує, бо в мене відбірні всі лічильники. Тому в мене навіть такої лінійки довгої немає. Миттєво реагує. На барахолки будете йти, він за 5 метрів вже бачить танковий годинник. О, дивіться, от у нас. Природній фон. 11. От наша лінійка. Зберемо 40 см. Далі ще 30. От 70 см. От. Ставлю ось так за 70. Бачите, дуже швидко спрацював миттєво. Так.
треба брати рулетку, розтягувати на 5 метрів і тестувати. Ну і так видно, що з 70 см реакція жоден дозиметр у світі на 2023 рік на таке не здатний. От. І стандартний від 55-го, тому вже 50 років тому джерелу слабенький, є і сильніший, що в 100 раз джерела ці в ДП-5. Ну все, так, вимикається. Якщо після сигналки світлодіод залип, воно світиться постійно, просто переключитись в інший режим і назад, або виключити, включити, або піднести джерело і назад. Ну, тобто, ось так. Коли сирена вимикається, якщо в цей момент було спалах довгий, тобто летіло пару частинок, то світлодіод продовжить світитися. Це вибрати неможливо. Ну, є в мене плата, в якій це виправили, але вона дуже багато їсть енергії. Тому людям важливіше, щоб довше днів пропрацювала від одного заряду, ніж світлодіод ніколи не буде залипати. Ось таке. Ну, кожен собі вибирає. Так, кому що важливіше. Так, є би без проблем, а не інші, яких цієї проблеми нема, але зато тримають зарядку мало. Ну, все протестував, показав, що зараз з усіх сторін. Тут ремінчик, можна шнурок, для, щоб на руку, для зручності. Type-C роз'ємник в сучасних смартфонах. Це різьба M8, ну, під ручку від болгарки, ручка від пательні, там сковорідки, стандартно. Чи будь-яка, можна любу палицю взяти і болтик стандартний. В епіцентрі буде селфі-палка. Можна селфі-палку так чіпляти, але це дуже надійно закручується, і там обмежувач всередині заклеєно дуже потужним клеєм, який не продавити, щоб не пошкодити скляну трубку. Ну от. Ну, все показав. Так. Ну, кришка заводська. Алюмінієвий сталь. Так. Одягається як дуже обережно потрібно. Заводити нижній язичок і далі дивитися. Підтримуйте, щоб верхній не втикнувся ось тут в сльоду, а зайшов от сюди. Після цього затискаєте. Ключами, викруткою, я ножем це роблю. І затиснули всередину надійно, щоб трималося. Все. Знімати потрібно тільки, коли проводити пошук. Так, у будь-якому режимі, якщо він у вас стоїть, просто оберігає, то не треба знімати цю кришку ніколи. Туди повітря постійно конвекцією проходить. Як тільки з'являться якісь там ізотопи альфа-бета або гамма-щитливі в повітрі, вони миттєво зайдуть під кришку і до сльоди, і миттєво спрацює ключ, це сирена. Все. Так, це опановано. Всім до нових зустрічей.